В рамках транскордонного проєкту, в якому беруть участь 4 країни – Угорщина, Словаччина, Румунія і Україна – ми провели робочу зустріч партнерів цього проєкту. Проєкт присвячений розвитку малої авіації в Карпатах. Обговорили видання довідника, європейського довідника, в який увійдуть всі аеропорти, аеродроми, злітно-посадкові смуги, як ліцензовані, так і ні, як асфальтобетонні, так і ґрунтові, на які потенційно можна буде прилітати всім учасникам з усіх країн, на яких можна буде дозаправитись, на яких можна буде провести інші заходи. І такий путівник буде єдиний для наших 4 країн. The idea has been brought up during a discussion we had like 4 years ago in Užgorod. Наш проект почався 4 роки тому в Ужгороді, коли ми починали говорити взагалі про малу авіацію. And even if the start was very difficult and also the steps of the project were very difficult. Незважаючи на те, що і сам старт проекту був надзвичайно складний, як і реалізація надзвичайно складна, враховуючи виклики, які ми маємо сьогодні. The enthusiasm of the people and the love for aviation made us overcome all these obstacles. І завдяки тим людям, які дуже мотивовані щодо розвитку малої авіації, ми можемо сказати, що незважаючи на ці всі виклики, ми зараз працюємо разом і реалізовуємо проект. And also the activity we have during these days, small exchange in Romania. А сьогодні ми провели таку дуже унікальну і дуже важливу для нас зустріч. Це обмін досвідом між нашими країнами: Словаччина, Угорщина, Румунія, Україна. It's an important step for us all to speak the same language. І для нас дуже важливо говорити однією мовою і говорити про спільний проект. And especially for Ukraine, which is not part of the European Union. Це дуже особливо, це важливо для України, яка не є учасникам, не є членом Європейського Союзу зараз. During 3 days in Romania with this exchange session we have. І протягом цих 3 днів, протягом цієї сесії обміну досвідом, яку ми провели. We had the opportunity to see the first version of the VFR guide. У нас була можливість побачити першу версію, перший драфт посібника аеродромів і взльотних майданчиків, які ми розробили зараз. And of course we have an exchange of experience in terms of seeing airfields and landing strips into our project area. І звичайно, що ми мали можливість говорити про те, які саме майданчики, які саме аеродроми ми бачимо для розвитку і в Україні, і в прикордонних регіонах Карпатського регіону. Долинська громада також як партнер проекту увійде в цей путівник. Хоча в нас ще немає злітно-посадкової смуги, але вона проєктується і неодмінно буде. Будь-яке місто в Європі, і ми переконались тут, в Румунії, має свої аеродромчики. Це можуть бути невеличкі, це можуть бути так, як цей в Купальнику, Манаштурі, можуть бути тільки ґрунтова полоса, травичка, пострижена, розмітка, ангар, самольоти. І, в принципі, цього достатньо. Такі злітно-посадкові смуги і такі майданчики не потребують практично ніяких витрат з бюджету. Це дуже дешеві рішення, але вони є дуже корисні в плані розвитку туризму, в плані підтримки бізнесу, мобільності, швидкості, доступності. Тому воно поширене дуже в європейських країнах. Я переконаний, воно буде розвинене з часом і у нас.